Перемога над кидебістом. Перед тим, як описати дуже важливий випадок в моєму житті, який відбувся там у горах, у Фалкові, потрібно дещо пояснити, щоб вам було зрозуміло все. Це пригодиться в наступних описах, щоб знати, хто був хто. Ви, які виросли вже тут в Америці, без цих пояснень будете томитися в догадках, хто вони – кидебісти, атеїсти чи комуністи. Комуністи – це члени комуністичної партії, які мали великі привілеї в житті за належність до цієї партії. Їм доручалися посади в керівних державних органах, їм добре платили і забезпечували всім, а вони зате добре служили ідеям партії. Від чого страждали всі ми, безпартійні? Тому що комуністична держава, партія для звершення своїх утопічних планів ішла на все. Вона не рахувалася стражданнями народу. Хай загинуть мільйони людей, лиш би був виконаний план партії. Ось дещо з тих планів, від чого страждали ми віруючі. Вони вели атеїстичну пропаганду, щоб побудувати комуністичне безбожне суспільство. При здійсненні цього плану руйнували церкви і храми, а з деяких храмів створювали конюшні для коней і склади для зберігання різного товару та отруйних добрив, судили активних священнослужителів всіх релігій і таке інше. Атеїсти – це люди, які не вірили в Бога, і вони дуже підходили комуністам. Мали від них велику владу, підтримку, навіть мали свої спілки, скажімо, спілку безбожників та войовничий атеїст, вони всюди вели пропаганду проти релігії, маючи підтримку влади і партії комуністичної. Кидебісти, або більш вжито таке слово кигебісти, це від російського, Кабінет Государственної Безпеки. Це народна назва служби Кабінету Державної Безпеки, скорочено КДБ чи КГБ по-російськи. В їх функції входило слідкувати за всім, що твориться в державі, щоб десь, бува, не проникли вороги комуністичного суспільства і не зашкодили успішній ході до світлого майбуття. Я все життя був переконаний, що без цієї служби ніяка держава не може мати повної безпеки. Але наша біда з ними була в тім, що вони і церкву зараховували у свої списки неблагонадійних. А безбожній державі це дуже було на руку. Держава їх руками викориновувала релігійних лідерів, і цим самим планувалося звести релігію на нівець. Вони були озброєні великою державною владою, мали добре організовану свою сіть, тайно слідкували і підслуховували по всій державі, мали навіть свої тюрми, в їх рядах працювали відбірні, спосібні люди, які мали великі права. Ніхто навіть з державних мужів при досить великих посадах не мав права втручатися у їх дії чи перешкоджати їм, а навпаки, були зобов'язані державою у всьому допомагати їм. І ось у мене на роботі відбулася перша зустріч з кидебістами. Одного дня підходить до мене у лісі на роботі офіцер, капітан-пограничник, і запитує: «Ви Никодим Марчук?» «Так», відповідаю. А він далі говорить: «Ви тут старшим над цими працівниками у цьому кварталі?» «Так», теж відповідаю. «В такому разі», каже він, «в мене є з вами розмова». «Будь ласка, слухаю вас», відповів я, і він розпочинає свою розмову. «Я капітан з пограничної застави і прийшов попередити вас, що місце, де ви працюєте, як ви знаєте, є поруч з державним кордоном. Ми, погранична застава, відповідальні за цю ділянку кордону, і ми слідкуємо за нею, щоб через неї ніхто не перейшов від нас в Румунію, ні звідти до нас. А ви зі своїми людьми безпосередньо працюєте під цим кордоном, і я мушу з вами мати тісні контакти.
Я сподіваюся, що ви добре розумієте, що якщо ви тут старший, то ви у відповідальності за цих людей перед державними законами, щоб ніхто з них не зміг втекти до Румунії. Якщо би ви щось за когось примітили, щось когось є, щось таке на умі, чи хтось підготовлюється до такого, ви повинні перешкодити тому, а мені негайно сповістити. Більше того, ви повинні пильно слідкувати за кожним працівником, щоб завчасно сповістити нам про якусь підозру. Я його уважно вислухав і промовив: товаришу капітан, будьте спокійні. Перш чим видати нам пропуск на право працювати під самим кордоном, все це нам говорилося. Та ми всі самі це добре розуміємо, що наш громадський обов'язок при виявленні якоїсь підозри відносно порушення державного кордону перешкодити тому. Він перебив мене: товаришу Марчук, не розписуйте за всіх, як ви висловилися, що ми всі. Не довіряйте людям. В них на устах одне, а в умі друге. Добре фіксуйте собі те, що ви відповідаєте за цих людей, і будьте пильні. Слідкуйте за всім, що хто робить, що говорить. Навіть потрібно знати, що хто думає. А я час від часу буду з вами мати зустріч. Я його завірив, що все буде гаразд, і він пішов собі. А я став аналізувати мою розмову з капітаном і знайшов, що все гаразд. Не міг же я говорити йому, що не буду робити так, як ви вимагаєте, що державний кордон – то не моє діло, відстаньте від мене. Ні в одній країні і ніколи така відповідь не задовольнила би державних діячів. Тим більше в Радянському Союзу, в сталінські часи, коли людей за необережне слово безпощадно судили, та ще і до всіх рідних відносилися як до ворогів народу, і я заспокоївся. Через пару днів викликають мене в контору. Я доповів начальникові, що ось я з'явився, а він мені говорить: зайдіть у кабінет напроти мого, там якийсь товариш хоче з вами говорити. Я зайшов у той кабінет, а там за столом сидить та людина, що була у мене в кварталі. Вона була у формі капітана пограничної застави, але тепер вже не у військовому мундирі, але цивільний одяг на нім. Я поздоровався, він теж, і каже мені: ви впізнаєте мене? І усміхається. Я відповів, що пізнаю, і запитую: то ви були в воєнному мундирі капітана? Так, то був я. Але те, що ми з вами говорили, то було тільки на словах, а зараз потрібно все те записати, і ви повинні розписатися, тому що слово до паперів не пришиєш. Отже, у мене тут підготовлений документ, де все, що ми домовилися, занотовано, перечитайте, чи все вірно, і підпишіть. Я взяв той папір і перечитав його. Все було вірно записано, так, як ми домовилися. Я блискавично все знову проаналізував, іншого ходу в мене не було. За те, про що ми говорили, я міг підписатися. І я підписав. Він знову зі мною поговорив, наполягаючи, щоб я був пильний, і ми розійшлися. Проминуло 2 чи 3 неділі, знову я був викликаний. Цей товариш цивільному суворо мене допитував, що я взнав між працівниками, чи немає якоїсь підозри відносно кордону. Я його заспокоював, що я всіх тих людей добре знаю. Ми з одного села, що ми всі прийшли сюди заробити необхідні гроші на життя, а не в Румунію втікати. Що всі ці люди довірені нашою місцевою владою, що вони надійні, іначе їм не видали пропуск районні начальники на дозвіл працювати тут. Він стояв на своєму, щоб я пильнував. Я ще де тоді не мав зустрічі з працівниками Кабінету державної безпеки, щоб здогадатися, хто він є. Якби я був старший віком і мав більше досвіду, на які хитрощі йдуть кидебісти, я би, мабуть, задумався, чому він тепер в цивільному одязі, а перший раз був у військовому пограничному, і, може, здогадався би, що він кидебіст. Але хоч би здогадався,
то я по-інакшому не міг поступити, тому що від мене не вимагалося нічого на шкоду комусь. Те, що я підписав, не зобов'язувало мене на якусь зраду чи на якусь підлість. Я був старший над людьми, яких я дуже добре знав, і був переконаний, що ніхто з них не порушить державного кордону, і я з легким серцем підписався за них і за ту дільницю кордону, що він не буде порушений нами. Але тут був хитрий задум обвести мене молоденького кругом пальця, бо нагода з кордоном і відповідальність за нього перед державою була досить переконливою. А далі шляхом ласки і обіцянок, а то й чимось послужити мені, а тоді вже і залякуванням, що ти наш, тобі немає куди заткувати, ти змушений нам допомагати. Так вони багатьох опутали і, видно, розраховували і на мене. Після цього ще декілька разів викликав мене і з кожним разом більше погроз підкидав мені за те, що, по моїх словах, все було гаразд. Йому потрібно було залякати мене, щоб я був залежний від його великої влади і чекав від нього милості, та Бог по-іначому все це повів. Коли наступного разу я був покликаний, і він знову з незаслуженим удаванням, недовір'ям і злобою розкричався, що я його воджу за носа своїми добрими завіряннями, що все гаразд, в той час, коли там готуються до переходу кордону. Я що міг, те йому казав, але він цього разу підкреслено показував мені, що вже нічого мені не вірить. І, як я тепер розумію, вирішив зробити хід конем у кавичках. Залякати мене і зламати на своє. Розпочав мову з іншого боку. Ми знали, і ви того не скривали, що ви віруючі. Мабуть, це так? Питає він. Так, відповідаю. А він далі. Було б добре, якби було так. Але на те не схоже. Всі віруючі говорять правду. А про вас я цього сказати не можу. Я вам вірю, а ви мене водите за носа, що все тільки добре, і я не можу вже вірити вам. І я з достоїнством заслуженої чесної людини глянув на нього і сказав: всі і всюди вірили моїм словам, що те, що я говорив, це була завжди правда. Кроме вас одного, геть всі і всюди знають, що я віруючий, з якої причини я би мав потребу щось приховувати від вас? Я навіть свою належність до церкви не приховував. Ось я в повний ріст перед вами. Мені стає від цього не по собі. За кого ви мене маєте? Я не заслужив вашого недовір'я. А мені дійсно робилося не по собі. В грудях підіймалося якесь обурення проти нього. Тепер я розумію вже після всього, що то було від Бога, щоб я наступив на нього і звільнився назавжди від його пут. Він вислухав мою відповідь, відчув моє незадоволення від його нетактичного ставлення до мене, гордо глянув на мене і промовив: відмінно, ваша відповідь складає вам честь і допоможе мені взнати вашу правдивість. Ось вам авторучка і ці листи паперу. Записуйте на них всіх ваших братів і сестер по вірі з вашої церкви. Мені після його слів відкрилися очі, хто переді мною. І я сказав: шановний товаришу, в тому папері, що я підписав, не значиться, що я маю вам видавати моїх братів та сестер по вірі. Там зазначено щось інше про кордон і тих людей, що там працюють. «Ваша правда», – твердо сказав він, – «на тому папері записано так, а ось на цьому папері тепер робіть те, що я вам наказав». Я з обуренням відповів: «Не розумію вашої логіки. Домовлятися і підписуватися про одне, а вимагати зовсім іншого. В такому разі я з вами не хочу мати справ. Якщо на те пішло, я покинув працю біля кордону, щоб бути незалежним від вас, а своїх братів і сестер не збираюся вам продавати». «Ми ні в кого і нікого не купляємо», – розчервонівшись, закричав він. А я впевнено відповів: «Гарне ваше слово,
А яке діло? Хто посудив невинних ні в чому наших шість братів? Тільки тиждень тому, як звідси, з Фалькова, прямо з роботи, був арештований Симко Василь з нашої церкви. Його це так кололо, він гнівно наступив на мене. Ви не розносіться звинуваченнями у наш адрес, щоб не пошкодити собі. Те, що відбулося з вашими братами, тим займалися правові органи, і вони отримали по заслузі. А я змушений перевірити вашу правдивість, тому що сумніваюся, що ваша завжди хороша інформація правдива. Пишіть, що я наказую. Почувши це, я піднявся на ноги і твердо заявив: нічого більше вам писати не буду. Досить того, що я вам підписав, не впізнавши вашого справжнього обличчя. Говорити з вами теж більше не буду. Можете не викликати. Мене на прикордонній ділянці через декілька тижнів вже не буде, якщо я не благонадійний для вас. А цих декілька тижнів мені потрібні, щоб замість мене поставили іншу людину, а я мушу за всі роботи, які я прийняв у людей, оформити наряди, щоб люди отримали свої зароблені гроші. Він як скочив з лобі на ноги, машинально відсунув шухляду письмового стола, за яким сидів, і куди, як видно, раніше положив для такої психологічної атаки заряджений наган, схватив його і в страшній люті, як вдарив ним переді мною по столі, аж попідскакували письмові прилади на ньому. Залишив нагана там, мабуть, щоб я ще більше устрашився, бачивши перед собою в наганному барабані засунені кулі, і як закричить, переходячи на ти: «Ти що думаєш, я з тобою панькатись буду? Сідай і пиши!» І продовжує про себе говорити: «Він думає, що ми не знаємо їх, і нам бракує продавців таких, як він. Ми всіх вас знаємо, як облуплених, все знаємо. Я просто хочу звірити твої записи, чи ти правду пишеш. Пиши!» Я після його психічного маневру теж сповнився гнівом, і то був благородний гнів. Він спас мене з його руки. Я як стояв на ногах і дивився на того нагана, якого він кинув так, що він був набагато ближче до мене, як до нього, і власне сказав: «Заберіть нагана. Ви що розкидаєтеся зброєю? Ви що загрожуєте мені зброєю? Не по призначенню. Хто я для вас? Що ви дозволяєте собі так відноситися до мене? За яку провину? За що? Заберіть нагана. І припиніть свої погрози, щоб не мати неприємності. І розійдемося, як люди». Він взяв нагана і поклав стіл. Я продовжив: «Більше я на ваш виклик не приходжу. Якщо розходимося, як люди, все, що було, лишається між нами. Якщо ні, я мовчати не буду. Мені нічого втрачати, а вам, мабуть, є що. І честі вам не прибавить така праця, як оце ви робили. Всього доброго». І я пішов до дверей. Він підбіг, спинив мене і каже: «Я хотів з тебе зробити людину, а ти дурень, а міг далеко би піти». Я відповів: «Дякую за ваші турботи, я буду людиною без вас». І запитав: «Я вільний?» Він каже: «Ні». «Ти що думаєш, що я тебе так відпущу? Щоб ти ходив і ляпав між людьми язиком? Ніколи! Я бачу, з тобою не зговоришся. Я відпущу тебе при одній умові, що ти даш мені підпис, що скільки будеш жити, ніде, нікому, ні слова не скажеш про те, що було між нами. Як десь проговоришся, ми знайдемо тебе, хоча б ти був і в Австралії, а тоді жалі на себе». «Добре, уже підписую такі умови», усміхаючись, відповів я. Тоді же створили такий документ, і я підписався. Коли я підписався, він порадив мені залишатися на тій роботі, де я працював, біля кордону, щоб мені не приходилося пояснювати причини мого уходу звідти, щоб не заходити в розмови про те, що було між нами. Я подякував, і ми розійшлися. І я мовчав,
від 1951 року до 2003 року. А тепер перед моєю смертю вже тут, в Америці, описав про це для своїх дітей і внуків, щоб ви знали, як жилося нам. Якби мені Бог не дав був мужності так наступити на нього, мабуть, я би не зміг відірватися від них. Вони би кружляли кругом мене і запитували, щоб я в словах провинився. А то був такий час, що була б людина, а провини робили будь-чого для неї, щоб її засудити. Я думав і навіть журився, що з цього інциденту, який я мав з тим кідебістом, виникне проблема для мене. Бо то були сталінські страшні часи, в яких людина була як муха перед свавіллям безбожності. Але сталося чудо. Мабуть, Бог дав йому якийсь ложний страх за втілення своїх незаконних методів зброєю, і моя відвага так наступити теж обезброїла його, і це було тільки від Бога. Бо хто я, щоб кідебіст боявся мене? Це сталося щось таке, як написано в Писанні, що від одного юдея буде втікати тисяча ворогів. Після того я працював на різних посадах і місцях. І за 52 роки прожитих у бувшому Радянському Союзі з кідебістами приходилося зустрічатися не раз. При складних обставинах, не в мою користь. Я відстоював Боже, а вони робили своє. Але ні одного разу вони мені більше не запропонували працювати на них. Тільки з незадоволенням пригрожували мені, що я такий-сякий, не хочу допомагати їм. Що вони в силі і мають за що посадити мене в тюрму, але просто їм не хочеться. Я за всі 52 роки всюди відчував за собою їх нагляд, навіть в Середній Азії, в горах Киргизії, на Алтаю, в Сибірі, де мого минулого ніхто не знав, а їх рука дотягувалася аж туди, щоб обмежувати мене. За такий довгий час в нашій місцевості цих кідебістів змінилося багато, і кожен із них знав про конфуз, який вони мали зі мною у Фалкові. Це виявлялося у моїх стичках з ними. Вони мене і в церковний комітет, як в тій порі вони називали керівництво церкви, не пропустили, а викреслили з списків кандидатів на те служіння. Такі, як я, їм не підходили. Можливо, у моїх описах я ще згадаю про дещо відносно того.